Салуба з школи у Юнашкові, що на Рогатинщині, діти вже восьмий рік навчаються у приміщенні ФАПу. Це тому, що у 2011 році через сильні зливи стався сув ґрунту, який пошкодив будівлю старенької школи. Майже 60 учнів переселили до непристосованого тісного приміщення. Навчатися діти мусять у дві зміни та мріють, що незабаром ситуація зміниться. Я би хотіла, щоб в школі було спортзал, їдальня. Санітарних норм нема ніяких тут, бо треба до 2,5 метра на одну дитину. А бачите, класи маленькі, по 20 квадратних метрів. Є навіть такий клас, що там має тільки 8 квадратів і не мають умов діти навчатися. Щоб вирішити проблему, обласні посадовці обіцяли збудувати у селі нову школу. Однак процес зупинився на рівні фундаменту. Так сталося, що то процес затягнувся, і нам пообіцяли побудувати школу. Виділені були кошти, зроблена проектна документація. І вже почали заливати фундамент в іншому місці, але все припинилося, і ми отак з року в рік хоч намагаємося щось зробити. Втративши надію на нову школу, селяни вирішили відремонтувати старе приміщення. Сільський голова переконує, за умови якісного ремонту будівля ще цілком придатна для навчання. Ми маємо перспективний план, ми маємо, вже працюємо над кошторисом. Ну, ясна річ, що ми будемо вводити якісь зміни, дивлячись на це. Ну, будемо звертатися до спеціалістів, ну і все ж таки, що спеціаліст, що він порадить, що він скаже, тоді ми будемо прислухатися до поради спеціалістів. У Юнашкові вже підрахували, відновлення старої школи обійдеться орієнтовно у 8 мільйонів гривень. Це заміна даху, підлоги, вікон, дверей та утеплення фасаду. Натомість нова коштуватиме щонайменше 20 мільйонів. Та навіть якщо її почнуть зводити, чекати доведеться ще довго. Дивлячись по запалу в очах сільського голови, якщо ми швидко, а це від нього залежить в першу чергу, зробимо проектну кошторисну документацію, то я буду намагатися все робити, щоб 1 вересня діти пішли вже в оновлену школу, в сучасну школу, в безпечну школу, в теплу школу, а не ютились на тих декількох квадратних метрах, де зараз вони є. Віктор Шевченко пообіцяв підтримати ремонт у школі. Каже, діти мають навчатися у гідних умовах, тож це має стати пріоритетом для влади та громади. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.